Подивитися, як зариблюють річку, прийшли жителі села Гур'ївка. Серед них Олександр Єгоров. Щоб і діти подивилися, як це відбувається, щоб знали, як піклуються про річку, щоб діти знали, що це робиться для того, щоб риба була в річці, щоб діти приходили, рибачили. В річку вселили коропа та білого амура. Загальна вага риби – 4 тонни. Середня вага одного малька – близько 25 грамів. Це риба, яка була вирощена протягом минулого літа, перезимувала успішно і має дуже високу життєстійкість і дуже добре, сподіваюся, акліматизується в нашій водоймі. І це види такі, як короп та білий амур. Ці види поліпшують природне становище шляхом використання в їжу донних відкладень, це короп, а білий амур споживає вищу водну рослинність, як рогіз, водорості різного плану та камиш. Рибу на Миколаївщину привезли з Херсонської області, Голопристанського району. Там її вирощували на приватному підприємстві. Ініціатором була Миколаївська облдержадміністрація, а кошти рибалок промисловців Миколаївської області. Суму, яку було витрачено на закупівлю малька, не називають. Я знаю, в кількості, в сумі не знаю. Тобто вони придбавали, ми не втручались в цей процес. За словами Євгена Міщенка, в травні управління Держагентства рибного господарства планує зариблювати річку Південний Буг щукою. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.